2011-й став найгіршим для вітчизняних нафтопереробних заводів. Вони виготовили дуже мало якісного бензину, тому вільну нішу на ринку зайняли закордонні постачальники. Зокрема, з Білорусі, Литви, Польщі, Румунії, Росії. Окрім того, із 6 наших НПЗ зараз фактично працює лише один. Та експерти кажуть, навіть коли зупиняться всі українські підприємства, споживач цього майже не відчує. Помітним буде тільки збільшення вартості через подорожчання чорного золота у світі. Відкритість ринку гарантує надходження до на територію України необхідної кількості нафтопродуктів. Це означає, що ми з вами будемо мати паливо. Але держава програє, бо отримує менше надходжень та не розвиває власного виробництва, кажуть експерти. Водночас в Україні протягом кількох останніх років удвічі скоротилася кількість оптових учасників ринку. Окрім того, в Кабміні хочуть заборонити виготовлення пального за технічними умовами. Тому можуть зникнути дрібні АЗС. На них впливатиме і значна конкуренція. Коли нас знизу тисне така спекулятивна складова зовнішніх ринків і світової ціни на нафту і нафтопродукти, а зверху ми обмежені купівельною спроможністю населення, то дуже важко робити бізнес в маленькому масштабі. Видатки не будуть покриті доходами. За словами фахівців, аби підтримати вітчизняні НПЗ, слід стимулювати їх модернізацію. Зокрема, скасувати податки на ввезення обладнання, а також боротися з виробництвом підробної продукції. Подібні ініціативи вже висували, але їх так і не втілили у життя. Наразі ж найнеобхіднішим експерти вважають введення вищих стандартів якості пального.